Цього разу давайте дізнаємось про одну з ознак подібності трикутників, а саме за двома кутами. Ознака подібності трикутників. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам іншого, то такі трикутники подібні. Давайте детальніше розглянемо на прикладі. У трикутників ABC та А1-Б1-С1 кут B дорівнює куту B1. У трикутників ABC та А1-Б1-С1 кут C дорівнює куту C1. Так як виконуються необхідні умови, можемо вважати трикутники ABC та А1-Б1-С1 подібними за двома кутами. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. Вправа перша. Давайте знайдемо подібні трикутники. Давайте оберемо серед поданих на малюнку нижче подібні трикутники і вкажемо відповідь буквами, якими умовно позначено трикутники. Отже, звіряємо відповіді. Подібними будуть трикутники, що умовно позначені буквами У та О з кутами 40 та 60 градусів відповідно. Переходимо до наступної вправи. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. Отже, вправа друга. Давайте знайдемо подібні трикутники. Зазначте відповідно рівні кути до поданих у завданні нижче. І скажіть, чи є трикутники подібними. Якщо так, то вкажіть ознаку їх подібності. Звіряємо відповіді. Кут ОАД дорівнює куту ОБЦ як різносторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих січною. Кут АОД дорівнює куту БОЦ як вертикальні кути. Так як два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам іншого, то трикутник АОД подібний трикутнику БОЦ. Чи вийшло у вас правильно виконати обидві вправи? Наприкінці заняття підведемо підсумки, узагальнимо і систематизуємо набуті знання. Ознака подібності трикутників. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам іншого, то такі трикутники подібні. Розглянемо детальніше на прикладі. У трикутників ABC та А1-Б1-С1 кут B дорівнює куту B1. Кут С дорівнює куту С1. Так як виконуються необхідні умови, а саме два відповідні кути трикутників рівні, трикутник ABC подібний до трикутника А1, Б1, С1. На сьогодні наше заняття завершено.